Вітаю всіх на моєму каналі у Світлани в гостях. Сьогодні 12 червня і достигла перша моя малина. Дивіться, ну, я вже червоні з'їла, попробувала, дуже смачна, але я таку малину не саджала. Мабуть, що пересорт якийсь. Можливо, це малина ляшка. Але в мене була Полана і Феномен на цій грядці. Можливо, перепутали на базарі щось. Дивіться, Феномен зазвичай 25 червня перші ягідки дає. Ось це зараз, бачите. А взагалі-то перша ягідка була 10 червня. Можливо, це ляшка. Може, хто підскаже, що це за сорт малини. Дуже гарна. Ось такої висоти, десь 1,50 м. Така малина. Це малина Феномен. Не тільки ось такі зелені ягідки. Дуже гарна, дуже врожайна. Дивіться, скільки ягід. Але вона ще не достигає. Перші ягідки зазвичай 24-25 червня. Не знаю, що це за малина. Можливо, ляшка. Можливо. Оце малина Радзійова. Також польської селекції. Ну, це перший рік. Була посаджена десь вересні попереднього року. І ось такі ще зелені ягідки. Ну, можливо, на слідчий рік набуде рання. Це суперрання малина. Так, глянемо, що це. Радзійова. Так. Радзійова. Ну, це ще немає ягідок. Ось це ляшка. Челячка. Так, ось. Написано. Але вона перший рік тільки в вересні була посаджена. І ще навіть в цьому році, мабуть, її не дасть ягідок. Так що ще не можу порівняти. А ось це малина Феномен у 2021 році достигла перша ягідка 25 червня. І ось який гарний врожай показує ця малина. Вся малина в мене висаджена в траншеї, на дерево, на колодах, на обрізках дерева, тому що ділянка в мене сонячна, вітри тут бувають сильні, і тому завжди тут сухо. А для того, щоб затримати вологу, я висаджувала на дерево всю малину. А ще зверху я мульчую малину, для того, щоб зберегти цю вологу. Знизу дерево тримає вологу, зверху замульчовано все травою, гілочками. І малині це дуже подобається. Раджу всім так висаджувати малину. Яка б це не була малина, лячка, не лячка, але вона мені подобається. Мабуть, я її буду розмножувати. Така рання малина мені також потрібна. Всім гарного дня. До побачення.